Найгостріші світові проблеми та питання взаємозв'язку Rotary International з Організацією Об'єднаних Націй на щорічній зустрічі ротарійців. Rotary International є одним із засновників ООН, має своє постійне представництво у цій організації. День Rotary ООН цьогоріч пройшов 12 листопада у штаб-квартирі ООН у Нью-Йорку. Більше як 1500 ротарійців зі всього світу та посадові особи ООН вирішували, як саме має розвиватись співпраця між ними у напрямку розв'язання найбільш актуальних міжнародних проблем. Відзначали вагому участь Rotary International у міжнародних миротворчих акціях та у викоріненні поліоміеліту. Спонсор показу – журнал «Ротарієць». Видання, що об'єднує людей всього світу, які поділяють пристрасть і відданість справі покращення життя. Добрі справи примножуються. Долучайся!